Вікторія Данько – начальник відділу страхових виплат та матеріального забезпечення управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України в Миколаївській області. Доброго ранку! Доброго ранку! Дякую, що до нас завітали. Така у нас рання пташечка сьогодні. Будемо говорити з вами про лікарняні листи. Взагалі, що потрібно про них знати. І як я вже проанонсувала, що кажучи, в цьому році вони будуть повністю замінені, ну, сподіваюся, що повністю будуть замінені на електронні. Коли це буде? Коли хоча б сьогодні, прогнозуєте? Да, на сьогоднішній день створена комісія при МОЗі, куди входять представники Фонду соціального страхування, і на сьогодні розробляється проєкт електронного листка непрацездатності, а також електронного реєстру видачі листків непрацездатності. Як це буде, коли це буде, це комісія, але на сьогодні навіть нема проєктів, в якому це плані буде виглядіть. Скоріше за все, спершу ведуть електронний реєстр листків непрацездатності, а далі, в подальшому, можливо, це буде і новий бланк листка непрацездатності, який може бути в електронному вигляді. Сьогодні це бланк листка непрацездатності, який видається на руки людині, яка хворіє, після безпосереднього огляду лікарем хворого. Тобто таке ноу-хаву планують ввести, так? І, можливо, не потрібно буде бігти за різними оцими печатями, так? За різними штампами? Ну, можливо, так і буде. Як це розробить комісія? Єдине, що сьогодні обговорюється, що це буде електронний листок, електронний реєстр листків непрацездатності. В тому плані, якщо видається листок непрацездатності, він з ходу буде заходити в електронну систему, і всі будуть бачити, що такий листок непрацездатності дійсно видається. І на який період, яким лікарем. Що спростить процедуру перевірок листків непрацездатності, тому що є сьогодні практика, сьогодні можна в інтернеті купити листок непрацездатності, але вони на сьогодні відрізняються і за кольором, і за розмірами, тому їх дуже легко вичислити. Щоб такого не було, це буде в електронному вигляді. Чи будуть ще якісь зміни в цьому році? Справа в тому, що фонди соціального страхування, вони об'єдналися, і у нас всі документи абсолютно нові, у нас працює закон соціального страхування, він працює з 1 січня 2015 року, саме нарахування листків непрацездатності, також постанова вступила в дію з 4 липня 2015 року, з 1 жовтня 2018 року обновилась заява розрахунок, вона подається в новому форматі. На сьогоднішній день відмінили здачу звіту по формі С4, тобто у нас все обновлюється і поступово входить в дію. Але я думаю, що великих змін при нарахуванні листків непрацездатності вже не передбачається. Не слід очікувати, так? Да. Давайте тоді, можливо, нагадаємо взагалі тим, хто, можливо, не отримував ніколи такого листка непрацездатності. Я, наприклад, ось лише в цьому році вперше взяла лікарняний. Для мене було це новинкою, скільки, що і так далі. Ну, найперше, це якщо особа захворіла, вона повинна звернутися в лікувальний заклад для отримання листка непрацездатності. Коли вона отримала листок непрацездатності, їй потрібно такий листок непрацездатності надати до себе на роботу. На роботі, в принципі, в кожній установі організації є комісія соціального страхування, яка розглядає підставу для надання допомоги і приймає рішення. Після прийняття такого рішення бухгалтерія нараховує таку допомогу за листком непрацездатності і подає заявку в фонд для фінансування фонду. Фонд фінансує такі заяви розрахунку на протязі 10 робочих днів. Але для того, щоб подати взагалі, в принципі, весь період, за який оплачується листок непрацездатності, це 10 днів на розгляд такого листка непрацездатності, 5 днів бухгалтерії на нарахування і подачу заяви розрахунків, і 10 робочих днів на фінансування фондом. Тобто це десь близько місяця розраховано, що допомога буде перерахована на рахунок застрахованої особи. Чи можуть навпаки ще розтягнути цей термін? Чи по закону не можна? Взагалі не можна розтягнути. І то, що сьогодні заява розрахунок подається на протязі 5 робочих днів до фонду, це встановлено тільки з 1 жовтня 2018 року. Тобто, навпаки, строки, щоб допомога дійшла швидше до застрахованої особи, вони навпаки скорочуються. Тобто, перед цим не було передбачено строків подачі заяви розрахунків, але якщо застрахована особа за якихось причин не подала вчасно листок непрацездатності, у неї є рік
цей на те, щоб подати листок непрацездатності, і ця допомога буде нарахована. Навіть так. Тобто не обов'язково вийти з роботи одразу. Не обов'язково, можливо, по якихось причинах не змогла застрахована особа відразу звернутися до свого роботодавця, або якщо це ФОП, який працює сам на себе, не зміг своєчасно подати заявку. В нього є рік на те, щоб звернутися і отримати допомогу. А від чого залежить от розмір цієї виплати? Від стажу, можливо, чи від самої зарплати? Розмір допомоги залежить від середньої заробітної плати за рік і від страхового стажу, який застрахована особа отримала. Тобто це береться заробітна плата за рік. Це страховий стаж – це взагалі з першого дня роботи, незважаючи на якій роботі працює. Тобто, да, наприклад, 3 роки на одній роботі, 3 роки на іншій. Так, да, особа може змінювати роботу, але коли вона працює, тобто вона сплачує внески, сьогодні це внесок ЄСВ, він з 2011 року, це все зараховується до страхового стажу. Тобто є різні періоди, є взагалі там 4 періоди, як вираховується страховий стаж, тому що у нас були загальний трудовий стаж, який рахувався ще до 2001 року, коли вступив в силу закон про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Потім ці всі страховий стаж рахується за трудовою книжкою, і з 1 січня 2011 року він рахується за трудовою книжкою, а також даними Держреєстру. Це те, що коли застрахована особа працює на підприємстві, за неї сплачують ЄСВ, єдиний соціальний внесок, і підприємства звітують про цей єдиний соціальний внесок, сьогодні створений Державний реєстр загальнообов'язкового державного соціального страхування, і там є з 1 січня 2011 року на кожного страховий стаж, який можна прорахувати відповідно до цього періоду, це трудова книжка. Якщо, от, наприклад, людина з тієї чи іншої причини, йде в відпустку, але з тієї чи іншої причини от захворіла і не хоче втрачати начебто той час, тому що все ж таки відпустка – це відпустка, хочеться відпочити, а не постійно лікуватися в відпустці. Чи переноситься ця відпустка? Якщо застрахована особа захворіла під час основної, сама захворіла, під час основної чи додаткової, мається на увазі, якщо це не догляд за дитиною, якщо вона захворіла сама і під час основної чи щорічної відпустки, то відпустка переноситься на інший термін або зразу після листка непрацездатності, як хоче застрахована особа, або за її заявою на протязі року вона може перенести свою відпустку. Якщо ж у неї листок непрацездатності виданий по догляду за дитиною чи за дорослим членом сім'ї, такий листок непрацездатності не оплачується під час відпустки. І також, якщо вона захворіла під час соціальної відпустки, тому що відпустки у нас є різні, у нас є основна і додаткова відпустка щорічна, а також у нас є соціальні відпустки, це такі відпустки, які надаються людям, які постраждали внаслідок Чорнобильської аварії, у них є соціальна відпустка, є різні типи соціальних відпусток, так от соціальні відпустки, вони не переносяться, коли є листок непрацездатності в соціальній відпустці. А так, якщо це основна відпустка, то такий термін переноситься, тому застрахована особа може похворіти, вилікуватись, а потім таки відпочити в своїй відпустці вже так, як вона передбачала раніше. Так, і ще одне таке запитання, яке, мабуть, цікавить багатьох. Чи можуть звільнити людину за станом здоров'я, якщо вона часто, в період, скажімо так, якийсь тривалий час хворіє? Скажімо, не можна формулювати в тому плані, що звільнити за станом здоров'я, тому що це кожну ситуацію потрібно її розглядати в окремому вигляді. Скажімо, що якщо застрахована особа захворіла, але в цей час у неї закінчився строковий трудовий договір, то в цьому випадку її можуть звільнити, але допомогу по тимчасовій непрацездатності їй будуть виплачувати до моменту її виздоровлення або до установлення МСЕК інвалідності. Тобто це такі періоди. Якщо ж застрахована особа хворіла довгий період, і вона пройшла МСЕК, це медико-соціальна експертна комісія, і за цією експертною комісією визначено, що така особа непрацездатна, або вона не може виконувати певну роботу, а на роботі їй не можуть зробити ті умови, при яких вона може виконувати роботу. Тобто це в кожному випадку це потрібно розглядати, чому так сталося.
але такої такого формулювання, що звільнити за станом здоров'я, таке не передбачається. Тобто це просто різні випадки, які можуть скластися у застрахованої особи і роботодавця. А якщо вона хворіла однією хворобою, потім іншою одразу, потім ще щось підхопила? Кожен раз, коли у нас іде нове захворювання, тобто, ну, скажімо, якщо застрахована особа прохворіла, да, на ОРВІ чи там грип, і так сталося, потім вітрянка, так? Да, там потім вітрянка, це кожного разу новий страховий випадок, він вважається по-різному, і страховий випадок іде з моменту, як особа захворіла, і до моменту її виздоровлення. Тому це вважається як різні страхові випадки і різні захворювання, і вони не вважаються одною, ну, продовжительною, одним тривалим, да, захворюванням. Це різні страхові випадки, за різними страховими випадками видаються різні, ну, листки непрацездатності, вони оплачуються як різні страхові випадки, тому що у нас листок непрацездатності оплачується перших 5 днів календарних, оплачує підприємство, а далі виплачує 6-го дня календарного, виплачує фонд допомогу. Дякую вам за цю корисну та цікаву інформацію. Все-таки сподіваюся, що вона залишиться тут, всі будуть обізнані, але нікому не потрібно буде використовувати її дійсно на практиці. Дякую. Нехай це буде просто для нашого кругозору, щоб ми знали, що ми були спокійні в тому, що йдучи на лікарняний, прийдемо на своє ж робоче місце. Надіємося, що всі будуть здорові і нікому не буде потрібно виплати по допомоги по тимчасовій непрацездатності. Краще по валідності та пологах. Так, і відпустці обов'язково лише відпочивати. Так, і відпустці лише відпочивати, а не хворіти.